Добрий день. Для початку розглянемо розділ математичного програмування «Лінійне програмування», де розглядаються тільки лінійні функції, що спрощує знаходження розв'язку. Сутність лінійного програмування у загальному вигляді. В нас є n змінних від x1 до xn. Треба визначити максимум або мінімум наступної лінійної функції ось цієї f, яку називають цільовою функцією цих змінних. Зміст функції f зазвичай має якийсь сенс, зміст економічний, виробничий і так далі. Пошук екстремуму цільової функції обмежується системою обмежень, яку записують ось так у вигляді системи лінійних обмежень. Умова, що всі x і t не менше нуля, більше або дорівнюють нулю, може бути присутня, може не бути присутня. Умови системи обмежень зазвичай відображують обмеженість наявних ресурсів – матеріальних, грошових, виробничих потужностей та таке інше. Вектор x, компоненти якого задовольняють обмеженням задачі, люди, увага, вони задовольняють обмеженням задачі і називають планом або припустимим розв'язанням задачі лінійного програмування. Якщо взяти усі припустимі розв'язки, то вони утворюють область розв'язків задачі лінійного програмування, називається ОДЗ або ОДР. І припустиме одне з них, припустиме розв'язання, що максимізує або мінімізує цільову функцію, називається оптимальним планом задачі. І розв'язання такого роду задач і складає предмет лінійного програмування. Нагадую, що сам термін лінійного програмування вказує, що розв'язання полягає у визначенні оптимального плану, причому в математичному виразі цих задач фігурують тільки лінійні рівняння та лінійні нерівності. Розв'язання задачі лінійного програмування складається з трьох основних етапів. Перший етап – це складання математичної моделі, іноді називають формалізація задачі. Другий етап – це, власне, розв'язання формалізованої задачі. І третій етап – це аналіз отриманого оптимального розв'язку. На першому етапі, там де складання математичної моделі, починається цей етап з вибору змінних, сукупність числових значень, яких однозначно визначає один з варіантів плану. При цьому варто пам'ятати, що в більшості випадків від вдалого вибору цих змінних залежить простота моделі та зручність подальшого її аналізу. Після вибору змінних необхідно скласти за текстом задачі систему обмежень, які ці змінні повинні задовольняти. При цьому необхідно стежити, щоб у модель були включені всі обмежувальні умови і в той же час не було зайвого обмеження або обмеження, записаного в неадекватній формі. Тобто не треба писати знак у системі обмежень знак менше за місць менше або дорівнює і навпаки. І нарешті складається цільова функція, що в математичній формі відображує критерії вибору кращого варіанту. Метод розв'язання формалізованої задачі залежить від її розмірності, і їх ми подивимося далі.